На годиннику 8:30 ви дивитесь інформаційний випуск новин. В студії працює Катерина Шевчук. Вітаю! За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Катерина Юхимчук, народилося 11 дітей. 8 хлопчиків та 3 дівчаток. Найбільша вага, немовляти, 3 кілограми 900 грамів, найменша – 2 кілограми 750 грам. Творча молодь разом із патрульною поліцією влаштовують тролейбусник. Про це розповів голова правління громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Владислав Грибенюк. За його словами, у рамках програми «Активність починається з тебе» 30 учасників презентуватимуть власні картини, вірші, музику та спілкуватимуться про те, як зробити наше місто кращим та безпечнішим. Та додає, прикрашений тролейбус курсуватиме віддаленими маршрутами. 30 молодих підлітків зайдуть в тролейбус, який буде курсувати своїм маршрутом, який буде обклеєним різнокольоровими гірляндами з колонками, а головною розцінкою це, звісно ж, будуть патрульна поліція, яка буде там і буде в інтерактивному форматі спілкуватися, розповідати про свої досягнення та будемо говорити, яким чином ми можемо зі своєї сторони зробити місто кращим. Той маршрут, по якому буде курсувати тролейбус, його немає він не закріплений за жодним із маршрутів і вже існуючих, тобто ми попередньо будемо узгодити з водієм. Допрем'єрний показ української стрічки «Чорний козак» відбудеться сьогодні у Хмельницькому кінотеатрі імені Тараса Шевченка. Про це повідомив продюсер фільму Анатолій Базильчук. За його словами, стрічку створювали 10 років. Сценарій до «Чорного козака» писав Владислав Чабанюк у співавторстві з Олександром Лірником. Та базується на його казці про вдову Ганну Шулячку, «Чорного козака» та «Страшне закляття». Події фільму відбуваються у 17 столітті. Допрем'єрний показ стрічки «Чорний козак» відбудеться сьогодні о 19:00 у кінотеатрі імені Тараса Шевченка. Хмельницький – друге місто, де продемонструють фільм. Далі стрічку «Чорний козак» представлятимуть у Тернополі, Полтаві та Києві. Завершується капітальний ремонт дитячого залізного космодрому у Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана. Про це повідомив начальник житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. За його словами, ремонт був запланований ще минулого року. Та відповідального підрядника вдалося знайти у червні 2018-го. Із міського бюджету на капремонт залізного космодрому витрачено 115 тисяч гривень. Підрядник закінчує саме малярні роботи, всі зварювальні роботи і по здаранню старої фарби завершені вже з місяць назад. Тобто цей час він ґрунтував і як вже наніс нові яскраві кольори, воно кинулося в очі мешканцям. Спочатку червня, здається, ми його почали робити. Справді, такої роботи у нас в місті, окрім покійного Миколи Мазура, ніхто й не робив. Будь-яка заміна деталі, вона складна, будь-яке заварювання, воно також складне, тому що воно рельєфне і воно мало дуже багато пошкоджень, які не були видимі зразу. 17 хворих на менінгіт, 7 з яких перебувають у реанімації, зараз у Хмельницькій інфекційній лікарні. Про це повідомила головний лікар медзакладу Оксана Піддубна. За її словами, це сезонне явище. У цей період зростає кількість захворювань на респіраторні вірусні інфекції, а також і їх ускладнення. В основному поступають діти. Я вам можу сказати, що за 9 місяців у нас проліковано 36 хворих на вірусні менінгіти, серед них 26 міста Хмельницького, інші з районів. В більшості, я вже сказала, це ці менінгіти ентеровірусної етіології. Також у нас були і гнійні менінгіти, це як ускладнення там геморитів, ангін, інших гнойних якихось запальних процесів. Це зовсім інше лікування, це зовсім інші збудники. Таких хворих також у нас було, я вже сказала, більше, ніж в минулому році, 11 і 7 чоловік з них з міста Хмельницького. Лікарі радять не лікуватись вдома, а звертатися за допомогою до медиків. Головне, що потрібно сказати, що люди, які воно дійсно захворіли респіраторними вірусними інфекціями, довго ця інфекція на протязі там одного, якщо лікується вдома, перший-другий день не краще, треба звертатися до лікаря, якщо сильний головний біль, тошнота, рвота,
біль у м'язах, можлива висипка, якщо ми говоримо про інтравірусну інфекцію, ну, мінгококова теж може давати висипку. В таких випадках терміново треба звертатися до лікаря, визивати швидку, тому що тут має значення раннє призначене лікування. Поки це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Дивіться більше у наступних інформаційних випусках «Поділля Центр».